Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Остаповець Анастасія, учениця 11 класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом 1 імені Володимира Короленка. Я впевнена, що Україна буде успішною та заможною державою, адже її майбутнє в руках молодого покоління. Саме ми повинні змінити нашу державу та розширити для неї межі європейського простору. Тому я невтомно працюю над собою, вивчаю іноземні мови та мрію працювати у сфері міжнародних відносин. Майбутнього досягає той, хто його прагне. Майбутнє – це я. Я – Сорока Михайло, випускник загальноосвітньої школи за числом 5 імені Олександра Борисенка. В майбутньому я планую стати економістом, адже впевнений, що спеціалісти в цій галузі потрібні в усіх країнах світу, і Україна не є винятком. Майбутнє – це я. Мене звати Ясинська Таїсія. Я учениця загальноосвітньої школи за числом 6. Я хочу пов'язати своє життя з творчістю, а саме з танцем. Танець допомагає висловити свої почуття та емоції, тому я хочу стати хореографом. Майбутнє – це я. Я Кромп Анастасія Андріївна, учениця 11 класу Рівненської загальної освітньої школи номер 10. Своє життя хочу пов'язати із програмуванням, адже із розвитком інформаційних систем та технологій світ все більше потребує спеціалістів в цій галузі. Тому я вважаю, що майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.